Мене звати сестра Марія Слєпченко, я монахиня-редемтористка. Монастирі вже 24 роки, і я так суміщаю покликання монаша і писання музики. Моя мама була музикантом, вона, власне, я пам'ятаю її, якщо була маленькою, вона сідала за піаніно і імпровізувала довго. Потім я сідала і ручками так по клавіатурі за нею повторяла. Коли ще жила моя мама, мене віддали в музичну школу. Мені було тоді 6 років, я ходила в Семирічку. Потім мене перевели в школу Соломії Крушельницької, яку я закінчила. А писати музику я почала з дуже раннього віку. Я ще навіть нот не вміла записувати, а вже тоді почала щось придумувати, якісь твори. Шостий, сьомий клас. Якісь були такі твори, але я до них серйозно не відносилася і навіть боялася комусь показувати. Потім аж одній вчительці показала, і вона якось доцінила цю музику і сказала, що мені варто далі писати. Музика твориться не тільки тоді, коли ти її сидиш і записуєш. Воно постійно десь робиться в голові, мозок працює, опрацьовує цей матеріал навіть під час сну. Чим більше її виношую, десь ходжу, думаю, а потім сідаю і записую, це вже швидше виходить, ніж просто якось надумувати, що би це тут написати. Ходила до церкви отців редемтористів у Львові на Івана Франка, і якби так ця духовність редемтористів була мені дуже близькою, і я навіть собі думала, що якби я пішла в монастир, то якби була хлопцем, то би була редемтористом. Я пізнала спочатку місійних редемтористок, а потім якось так запрагнула більш такого споглядального молитовного життя і поступила до монастиря контемплятивних редемтористок у Польщі, де пройшла формацію, щоб потім повернутися в Україну і заснувати тут монастир. Наше життя є сконцентроване на молитві, особливо на літургійній молитві, тобто це є молитва церковна, часослов, але також і особиста молитва, яка теж займає значне місце в нашому житті. Ну, але також і різна праця, яку ми маємо. Кожна сестра має різні обов'язки, різні чергування. Звичайно, що для кожного композитора є важливо не писати до шухляди, а щоб музика звучала. І тому мені буде дуже цікаво почути, чи це, що я чула внутрі себе, чи це буде таке саме, як буде звучати наяву. Це така молитовна позиція сестри Марії була основним джерелом натхнення для цього проєкту. Розказала про свій біль, що, умовно, в неї є те, і те, і те, і воно потребує там презентації, а немає можливості. Ось, і вона шукала якісь, ну, такі, скажімо, самодіяльні можливості для їх реалізації. Я її попросив, щоб вона забула думати в бік самодіяльного і відповідно сказав А, мушу казати Б. Запропонував Дарик, відповідно своє плече підставив оркестр академічний симфонічний національної філармонії Львівської. Ось. І Юрій Беревецький взявся за це диригувати. Мусив запросити камерний хор «Глорія», бо там є багато дивізій. Відповідно, ораторійний оркестр, ораторійний хор. Чудно. Ось тобі і відповідь. Це бемоль. Музика є молитовна. Сестра Марія є суцільна молитва.
і вона спілкується, і там, я так розумію, що в неї не перестає там відбуватися якийсь там процес, власне, що саме такий. І хотів реверанс зробити, одного разу питався я владики Ігоря поради, бо кажу: «Владико, ми співаємо всеночну на Великдень разом з дітьми, великим складом, а сама служба триває більше як 4 години. Чи можна зробити якісь там, може, купюри чи що?» І він на мене так подивився строго і каже: «Якщо не маєте часу молитися, не моліться». І то був такий своєрідний холодний душ для мене. І оце питання про цю музику. Себе потрібно приготувати, бо якщо людина з пустими думками, з дірявою душею прийде на цей концерт, то крізь ті дірки і ту пустоту навряд чи заповнити. А якщо схарактеризувати чисто музично, то це дуже якісна неокласика. Так що я бажаю і собі, і нам всім фантастичного пережиття.